Дівчулі, всім привіт! Я давно не знімала відео в інстаграм, нарешті виправляю цю ситуацію. Цього разу вони будуть розмовні. Хочу, щоб вони були максимально інформативні для вас, давати вам дійсно корисні поради. І перше відео буде про те, як правильно та красиво збільшувати губи за допомогою макіяжу, щоб це ні в якому разі не виглядало вульгарно, щоб це не був, знаєте, вихід за контур на 1 сантиметр. Ні, це все можна зробити грамотно та красиво, тому залишайтесь зі мною, я обіцяю, тут буде дуже-дуже багато корисних порад. Отже, першим етапом є зволоження. Я використовувала Carmex. Взагалі, люблю його за те, що він вже трішечки збільшує губи, тому що він має ментол і він має такий пощіпуючий ефект. Ми наносимо його достатньо таким жирним слоєм, щоб добре зволожувати губи. І залишаємо, ну, буквально на 5-10 хвилин ми його забираємо. Ватний диск, що-небудь. Протираємо губки. Після Кармексу наші губи вже є такі злегка пухлі, вони збільшені. І наступний етап – це є тон. Так, не дивуйтеся, тон потрібен. Перш за все тому, що він продовжує стійкість нашої помади і він краще передає колір. Я, наприклад, буду використовувати колаген нашумівший. Про нього я теж можу розказати, якщо вам цікаво. Беремо кісточку і... Ось такими халявними рухами ми заповнюємо контур наших губок. Наступний етап – це є хайлайтер. І наносимо ми його на ось цю галочку, ще її називають стріла Амура. Цей прийомчик збільшує нам губи. Тобто я додала, і вони вже такі ніби піднялись. Ось тут. І трішечки злачі. Після того, як ми нанесли хайлайтер на ось цю галочку, ми переходимо до олівчика. Перше правило – олівчик має бути класно заточений і гострий. І для того, щоб збільшити губи, ми вибираємо більш коричневі відтінки, більш темнуваті. В мене, наприклад, це є Vivienne Savo 103 номер. Взагалі, для цього відео я вирішила використовувати такі більш бюджетні продукти, щоб кожна дівчинка могла це повторити. Так, що нам потрібно знати про губи? Умовно, я їх ділю на дві частини. Це є ось ці, верхня і нижня, де ми можемо йти на об'єм, та оці частинки, де ми малюємо більш пряму лінію. І ще один секрет. Коли ми малюємо губи, в нас є внутрішній контур та зовнішній. Внутрішній – це ось цей, який має колір, тобто наш рожевий природній. І зовнішній – це є ось це невидиме, що ми не бачимо, але ми бачимо, що тут є такий ось легкий об'ємчик. Тобто за нього ми ні в якому разі не виходимо, дівчата, тому що це замітно, це некрасиво, це вульгарно. Будь ласка, я вас прошу. Отже, приступаємо. Так, олівчик, нагадую, добре заточений. І починаємо ми з ось цих місць, де ми можемо йти на об'єм. Верхню частину я вже намалювала, малюю нижню. Тепер нам залишається з'єднати ці частини. Дуже-дуже важливо, щоб ось ці прямі лінії виходили з однієї точки. Починаємо. І нагадую, тут ми малюємо більш прямішу лінію. Ми трішечки розтушовуємо цей контур. Тобто я починаю олівчиком малювати такий ніби градієнт. Так. І повторяємо зверху. Так. Пальчиком або кісточкою, чим вам зручно, ми трішечки зм'якшуємо край. Maybelline Superstay Matte Ink. Дівчат, просто нереальна помада, дуже стійка. В них дуже велика гама кольорів. І от дійсно, от Perfect Nude Lips, мені подобається робити цими відтіночками. Зараз вам скажу. Темніший це є 65-й, Seductness, ще й така назва, прям-прям. І 0,5 – це є Loyalist. Отже, починаємо ми з темного відтіночку. Краще, звичайно, що взяти кісточку.
Але, в принципі, ми можемо робити це і одразу ж помадою. Вони мають просто божественний, неймовірний запах. Вони пахнуть ні то шоколадкою, ні то якимись солодощами. Мені як сладкоєжці, це просто мені подобається. Так, починаємо заповнювати повністю всі губи. Але стараємось не сильно заходити на контур, який вже намальований олівчиком. Тепер ми беремо світліший відтінок 0,5. Буду використовувати кісточку, буду робити це навіть на камеру. І цим світлішим відтіночком ми будемо виділяти лише ось ті середні зони, ті, що я казала, що ми можемо йти на об'єми. Починаємо. Взагалі, це такий ніби ефект омбре, але насправді омбре вже жорстке, воно відходить. І красивіше це дивиться, коли оці границі, вони м'якші, не більш. Це вже все, але нам потрібно зм'якшити границі. Це я роблю пальчиком. Ось ці границі темного і світлого ми зм'якшуємо. Але для більшого ефекту ви можете взяти ще світліший. Ось в мене ось така помадка. Вона, бачите, світлішого вже відтінку набагато. Якщо у вас немає такої помади, це не проблема, лайфхак. Ви берете консилер чи тон і змішуйте з попереднім світлим відтінком, щоб він став ще світлішим. І цей відтіночок ви наносите на губи. Тобто це абсолютно не проблема. Експериментуйте та пробуйте. Ось так. Є ще один секретик, яким я користуюсь практично кожного дня, якого б кольору в мене губи не були. Нам потрібно додати чіткості. Як ми це робимо? Ми беремо консилер. В мене це теж таки Maybelline. Беремо скошену кісточку. У мене це Zoeva 317. І ми починаємо підмальовувати нижній контур, знову ж таки, лише ці прямі лінії. Показую, як це виглядає. Кісточку ми ніби кладемо лежачи. Ось так. І домалювала. Так, набираємо і повторяємо. В принципі, от і все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. І слухайте, нам треба придумати якийсь хештег. Так що теж чекатиму вашої допомоги. З вами була Настюша Цьомою. До нових б'юті зустрічей!